Вечір добрий, наш ефір триває, маємо півгодини, аби поговорити із ситуацією з коронавірусом, вакцинацією та госпіталізацією у франківській громаді. У студії гість, міський голова Руслан Марцинкі. Доброго вечора. Доброго вечора, всіх вітаю. Пане голово, хочу запитати насамперед, як почуваєте? Сьогодні власним прикладом показали, що не варто боятися, що можна довіряти вакцині. Отже, як почуваєтеся? Ну, справді, температура 36,6, трошки болить м'яз, бо колиться саме тут передпліччя, та ну так сталося, що сьогодні мені потелефонували в центральній міській клінічній лікарні. Залишилась одна доза вакцини. Ну а її не можна, скажімо, там протягом 5 годин треба використати або викидати, або скористатися. Закон дозволяє, тобто, в першу чергу, посадовим особам для того, щоб показати приклад. Та я сьогодні, фактично, після всіх медиків отримав вакцину. Вважаю, що це є правильно. Можна дискутувати дуже багато. Багато є такої інформації, що вакцина не така, і взагалі не треба вакцинуватися. А давайте ми ще щось почекаємо. Але, на мою думку, сьогодні дуже важливо показати власним прикладом, що це один з методів боротьби з ковідом. Так, і сьогодні медики центральної міської клінічної лікарні, міської клінічної лікарні номер 1 вакцинувалися. І я тішуся, що вдалося все-таки своїм прикладом теж показати, що це потрібно. Все-таки сподіваюся, що кількість вакцини збільшиться, що ми отримаємо додаткову партію. Це дозволить нам вакцинуватися уже всім мешканцям, всім бажаючим. Хочу підкреслити, що вакцинація є виключно добровільна. Кожна людина, яка вакцинується, підписує карточку, де відповідно дає згоду на вакцинацію. Ніхто не може примусити людину вакцинуватися. Тобто сказати, що обов'язково при прийомі на роботу, чи, наприклад, якщо вона працює, тобто вакцинація по закону України виключно добровільна, і ніхто не має заставити. Я сьогодні вирішив вакцинуватися, вирішив подивитися. Мені медики рекомендували про те, що ця вакцина ще, ну, якби така непогана, і можна нею вакцинуватися. Про побічні ефекти буду говорити. Ну, поки що я себе почуваю добре. Температура 36,6. Подивимося, що завтра, але говорять про те, що може піднятися температура до 38, але це на декілька годин, і потім падає. Бо вакцина – це що? Це невелика доза того ж самого вірусу. І двічі треба вколотися. Тобто перший день і там на 26-й день потрібно повторно цю дозу отримати. Очевидно, сьогодні є дуже багато проблем з вакцинацією на рівні держави, і багато таких інформаційної програно війни, скажімо, державою вакцинації. Але я вважаю, що тут важливо таку мати державницьку позицію і показувати власним прикладом. Тому я сьогодні особисто, ну, якби вакциною. Всі люди можуть бачити, тому що це в прямому ефірі було, спостерігали, і я це зробив. Бо ситуація дуже важка, непроста. Я не хочу сказати, що вона не контрольована. Вона, на щастя, є контрольована, але ситуація важка з хворими. Ви знаєте, я сьогодні був у центральній міській клінічній лікарні, якраз вакцинувався, мав можливість спілкуватися з лікарями. І ви знаєте, що щочетверга я перебуваю в лікарнях. Так, минулого п'ятниці, наприклад, я був в пологовому будинку і показав мешканцям Івано-Франківська, як там перебувають хворі з ковідом, так, мав можливість поспілкуватися як з пацієнтами, так і з медичним персоналом. Сьогодні це була центральна міська клінічна лікарня. І ситуація важка, тому що, наприклад, за вчорашню добу наша ургентна лікарня в центральній міській клінічній лікарні прийняла 102 пацієнта, тобто з ковідом, так. І ще є де їх там кластер. І ми, ну, максимально розгорнули ліжка, максимально зробили можливість. На жаль, мусили виписувати навіть, ну, от людина перехворіла, або вже видно, що людина нормальна сатурація, немає кашлю, але очікує ПЛР, там від'ємний ПЛР. Ну, ми йшли навіть на таку зустріч, що просили людей все-таки поїхати додому і дочекатися цих ПЛР, бо, ну, кількість людей нас достатньо велика прибуває. Ми розгорнули в пологовому будинку додаткові ліжка, і сьогодні ми маємо 135 ліжок в пологовому будинку. Це саме для легкої форми, для середньої важкості, бо ми маємо в пологовому будинку кисень, тобто кисневі точки, ми маємо концентратори, але якщо це важка форма, все-таки тут потребує
реанімаційне відділення. Сьогодні в реанімаціях міських закладів є 32 хворих, тобто в реанімаціях, на жаль, маємо втрати, я співчуваю родинам, які сьогодні втратили своїх батьків, своїх рідних, шкода і велика така пам'ять пана Івана Прокопа, нашого директора музичної школи, який, на жаль, відійшов, якраз будемо прощатися завтра, так? Також і священники. Тобто ця хвороба нікого не вибирає. Тобто, і, на жаль, важкий перебіг зараз хвороби. Але я не можу сказати, що от Франківську вже так, ну, якби не під контролем ця ситуація. Єдине, що я завжди казав, коли приїжджав Ляшко, і коли там голова адміністрації, давайте розширимо можливості і використаємо ті медичні заклади, які можна використати під хворих ковіду. Це в останню чергу ті то наметове містечко, що в Богородчанах розгорнули. Ну, давайте щиро сказати, ви покладете маму, чи тата, чи брата, чи сестру в намети. Ну, скоріше всього, це все-таки краще зробити на базі там кардіоцентру, яку ми пропонуємо, щоб зробити там декілька поверхів для хворих, чи шкірвенди диспансері, чи іншому пристосованому приміщенні. Все-таки місто, наприклад, пішло на зустріч, я переконав відкрити в гінекологічному відділенні окремо стоячій будівлі, хоч це не профільна лікарня, так, для інфекційних, але, ну, що робити, якщо є така ситуація, сьогодні люди там перебувають. Є проблеми, їх багато, але я думаю, що все-таки спільними зусиллями ми подолаємо і піде на зменшення кількості пацієнтів. Один позитив – це те, що вже 3 дні поспіль ми фіксуємо плюс-мінус одну ту саму цифру по міській громаді хворих. І яка це цифра? Тобто в середньому це 140, більше сотні хворих по нашій громаді. Тобто 140, 145, 135, от на цій цифрі от 3 дні воно тримається. Я надіюся, що немає зросту і, можливо, вже піде на спад. Я дуже, ну, очікую, сподіваюся, що це відбудеться. Я бачу, у нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора вам. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, уважаемый гость. Мне бы хотелось, это вас беспокоит слабая женщина, Дед Михайлов. Мне бы хотелось как раз по вакцинам спросить, уважаемого гостя, почему бы в вашей студии, тем более вы часто здесь появляетесь, и доверие все-таки вызывает ваша студия и ваш канал, почему бы не пригласить специалистов или с лаборатории, чтобы они рассказали всем нам, особенно пожилым людям и старым людям, какая вакцина хороша, какая плохая, какая имеет эффективность, какая неэффективность. И мне интересно вот это заявление, есть такой Михаил Макаренко, член комитета Верховной Рады Украины по вопросам здоровья нации. Вы знаете, что он заявил? Он заявил, что это не вакцина, она нигде не зарегистрирована. Она дается как препарат для лечения, и то как бы подопытная. Понимаете, все страны бесплатно, а нам почему-то еще продали. И плюс ко всему, ведь президент заявил, что мы не кролики, а почему тогда мы закупили, еще деньги заплатили, и на нас пытаются испытывать. И называют эту вещь вакциной. Дякую, ми візьмемо до уваги побажання. Дивіться, я не говорю про те, я не є фахівець, так? Я не є медик, і не є... Ми говоримо з вами про ситуацію і про організацію цієї роботи. Знову ж таки, вакцинацію проводить держава, так? І держава її закуповує, але завдання органів місцевого самоврядування – сприяти, щоб це проходило організовано, щоб це проходило з довірою, і щоб люди відчували, що справді є хороша організація на місцях. Сьогодні до честі хочу сказати і подякувати медикам міста Івано-Франківська. Саме перші бригади вакцинації, це є з нашої міської, перша вакцинація, яка відбулася в надвірні, робили франківські медики. Тому це є приклад того, що наші медики міські, вони достатньо кваліфіковані, достатньо добре підійшли до цієї роботи. І я вважаю, що сьогодні ми можемо дискутувати, яка вакцина, яка вона за якість, це хай говорять фахівці, так? Але я впевнений, я сьогодні впевнений в своїх медиках. Я вчора запитав наших міських медиків, тобто, які працюють в поліклініці, чи можна вакцинуватися, рівень довіри. І
вибачте, я довіряю своїм медикам. Вони сказали, що можна вакцинуватися, ця вакцина не є найгіршою. Так, ми не знаємо, коли буде краща вакцина, і очевидно, ви своїм власним прикладом, можливо, врятуєте комусь життя. Тому що, вибачте, скажу крамольну річ, так? Ну, таку, яку, можливо, не завжди політики кажуть. Багаті знайдуть собі вакцину, вони куплять, поїдуть за кордон, куплять десь цю вакцину на чорному ринку, так, по якійсь ціні. Але мене турбує більше, тобто, моя громада і люди золотого віку, люди кризових. Тобто, якщо людина, ну, якщо я, бодай би, цією дією сьогодні відкритою вакцинацією врятую чиєсь людське життя, ну, значить, я не намарно це зробив, так? І сьогодні я своїм особистим прикладом просто показую, що це можна. Завтра також доповім, чи були ще якісь побічні ефекти, ви, зрештою, зможете побачити, ну, по мені, чи є ще якісь побічні ефекти, чи щось сталося. Ну, і буду інформувати. А коли до простих людей, власне, дійде черга? Сьогодні можна записатися вже в дії, тобто я знаю, що більше 100 тисяч вже записано. Я надіюся, що в квітні місяці, з 1 квітня активно буде. Головне, що була вакцина. З 1 квітня обіцяють, так, що з 1 квітня масово запуститься вакцинація по Україні. Знову ж таки, ми навчаємо людей. На базах поліклінік в нас є кабінети вакцинації. Відповідно, будемо вакцинувати людей. Я ще раз хочу підкреслити для шановного нашого мешканця, вакцинація є виключно добровільна. Ніхто не має права вас, ну, якби, змусити вакцинуватися. Але, ну, напевно, що світ теж там не є дурні лікарі чи не дурні. Все-таки вакцинація – це один з методів боротьби саме з ковідом. Я вважаю, що, ну, там краще вакцинуватися, дійсно обговорити, яка вакцина, коли що буде, але і повернутися до нормального життя, чим постійно жити в умовах карантину і в умовах постійних обмежень. Тобто ви ж бачите, що ми там пропрацюємо так більш-менш нормально місяць-два, та, і йдемо на карантин. Потім знову місяць-два, йдемо на карантин. Тому я вважаю, що це... що невідомо, доки у нас буде червона зона. І невідомо, ну, хочеться, щоб все-таки хвороба пішла на спад. Я вірю в це. Я все-таки вірю в те, що ми перейдемо цю хвилю, так. Вона ще наклалася на сезонну хвилю, вона завжди в лютому місяці було, ну, кінець лютого, початок березня, загострення грипу, то в ГРВІ, і це наклалося, ну, але надіємося, що все-таки і карантинні заходи, хоча я не всі карантинні заходи підтримую, деякі речі треба було, ну, більш жорстко зробити, так, обмеження, деякі, наприклад, можна було послабити, ну, але це до дискусії, це приймав Кабінет міністрів і комісія з надзвичайних ситуацій, але я надіюся, що все-таки зараз піде спад. Є ще у нас телефонний дзвоник. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Пане Руслан, добрий вечір. Будь ласка, сьогодні у всіх новинах телебачення Ляшко, головний санітарний лікар України, заявляє про британський штам коронавірусу Івано-Франківську. Що ви на це скажете? І друге, у вас громада підтримувала, підтримує, і, звичайно, ви, можливо, можете вплинути на держадміністрацію чи обласну раду. Якщо не зможете, громада вам допоможе в цьому плані чи закрити букви. Тому що це, звичайно, це все йде від буквиля. Дякую. І ми це всі розуміємо. Підприємці не працюють, букви працює. Тому, будь ласка, якщо таке є бажання у вас, ціла Івано-Франківська ТА громада вас підтримує, і разом підемо до держадміністрації, обласної ради, щоб це питання закрити по буквилю. Дякую. Дякую. Стосовно штаму. Дійсно, Ляшко підтвердив, і були відібрані зразки. В британській лабораторії здійснена відповідна лабораторні дослідження, і сьогодні пан Ляшко визнав, що два випадка, тобто підтверджених штампу британського, є в Івано-Франківській області. Так? Ну, це офіційна інформація, яка оприлюднена на брифінгу. І справді, я, знову ж таки, я не є фахівець, я не є лікар, так? Але я постійно в контакті, я щодня в контакті з лікарями, я щодня спілкуюся, і лікарі кажуть, що змінилися симптоми, що змінилися певні речі, які стосуються перебігу хвороби. І про те, що є нові штами, я навіть говорю про декілька штамів, тому що про це говорять медики, тобто хвороба
перетікає швидше, тобто людина стає важче швидше. Якщо десь були на початках більше там серцевин розлади, інші розлади, зараз дуже багато органів травлення, тобто попадають під цю хворобу. Тому це є правда, але напевно, що це мають говорити фахівці, епідеміологи, а не я як міський голова. Але це є правда, що знайшли. Щодо курортів, я тут вас підтримую одну річ, закон один для всіх. Якщо ми на початку говорили про епіцентр, який тоді не закривався, коли всі були закриті, епіцентру дозволили, і коли просто лист там Кабінету міністрів, де підписано було про те, що епіцентр можна робити, хоча по великому рахунку це незаконно, тому що ніякий лист не може дати дозвіл робити. Зараз, наприклад, коли ми всі в січні закрилися, а курорт працював, та й ми бачили велику кількість людей, які приїхали. Тут ж не мова про те, що ці люди там, ну, всі були інфіковані, але велика кількість персоналу, яка працювала так в цій системі курортній, і багато інших речей. От зараз мені підприємці, от вчора, сьогодні... До речі, втретє за цей тиждень. Вчора, сьогодні були підприємці, вони кажуть, а чому деяким магазинам дозволено працювати, а деяким ні, так? Чому, наприклад, от три дня тому ще нічний клуб, так званий кальян-клуб на вулиці Мазепи працював, і люди мені телефонують 2 годині ночі, я телефоную поліції, і поліція, м'яко кажучи, ну так, не відразу відреагувала на цей випадок, так? І люди ж це бачать, і підприємці цього бачать. І я вважаю, що треба було зробити, так? На мою думку, такі невеликі магазинчики можна було дозволити працювати, але, наприклад, одна людина заходить, інша чекає біля входу. Це можна було зробити. Навпаки, більше треба було у продуктових великих магазинах зробити певні обмеження. І тому що ви, якщо зайдете зараз в великі супермаркети, гіпермаркети, ви побачите, яка величезна кількість людей. От там треба було вернутися до тих речей, які ми були на початку, коли, ну, можливо, вимірювати температуру, можливо, більш жорстче перевіряти дистанцію, можливо, запускати певну кількість людей. Так це би, ну, це треба було би відпрацювати, але я вважаю, що там є більша загроза, скажімо, заразитися, чим, наприклад, у невеликому там магазинчику 20-30 квадратних метрів, де там приходить один клієнт там на 2-3 години щось там подивитися. Тобто, тому це моя особиста думка. Я її вчора наш виконавчий комітет прийняв рішення, звернувся, де ми сказали, де її треба посилити карантин, а де її послабити. Але я тут підтримую, що закон повинен бути один для всіх. Ніхто не може бути недоторканий. Якщо це є бізнес олігархів, то він в Україні працює. Якщо це бізнес українців, жителів міста Івано-Франківська, малий середній бізнес, він обов'язково має бути закритий. Це є неправильно. Уявіть собі Австрію, уявіть собі там навіть сусідню Польщу чи Чехію, де би прийняли, що одні можуть працювати чи не можуть працювати. Ну, напевно, це нонсенс. Напевно, вже би займалися правоохоронні органи чи антикорупційні органи цією роботою. Тому я дуже дякую мешканцям сьогодні за це розуміння ситуації, яка є. А ще є дзвоник. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Руслане, звертається до вас мешканець міста Івано-Франківська. Міста Івано-Франківська. І я хочу сказати, що добре те, що ви в прямому ефірі показали власний приклад вакцинації. Люди вам вірять, і, звичайно, буде більше людей вакцинуватися. Але, на мою думку, потрібно, щоб така система була постійно відпрацьована в наших засобах масової інформації, щоб участь брали і такі авторитетні лікарі, науковці від медицини, авторитети в суспільстві, кому люди вірять. Тоді це більш ширше буде пропаганда щеплення, адже альтернативи щепленню немає. Бо ковід ми не подолаємо, поки люди не будуть щепитися. І тим більше, тим краще буде. Дякую. Але я хочу вам задати ще одне питання. На мою думку, а я фахівець в організації охорони здоров'я, що недостатньо сьогодні проводиться робота по профілактиці ковіду. Сьогодні щойно дзвінок був до вас, відслідитель, він правду сказав. І по британській штам, який вже є, давно ми це звертали увагу, вже, на жаль, не хотіла ні обласна влада на це звертати увагу. І закривали очі про те, що у нас захворювання пішло із Карпатського регіону, яке поширилося на райони
нашого Карпатського краю, в тому числі на Івано-Франківській, далі піде по Україні. Але багато чого не проводиться роз'яснювальної, профілактичної роботи по носінню масок, дотримання дистанції. Це і в державних органах, виконавчої, законодавчої влади, установах, підприємствах, на вулицях, де завгодно. Якщо б більше такої роботи пішло, щоб люди відчували, що це біда, що це трагедія. Я, до речі, теж втратив свою сестру, яка працювала в лікарні, померла від ковіду. Напевне, це б людей більше, розумієте, спам'ятало для того, що треба все-таки, поки буде вакцинація завершена, вона буде тривати довго, все-таки шукати шляхів для попередження цього захворювання. Дякую вам. Дякуємо вам. Ви дуже слушно все говорите, мої співчуття щодо втрати. Насправді ми всі винні потрошки, та в тому числі і я, тому що, знаєте, люди привикають, звикають. Вибачте, я скажу трошки такі крамольні слова. Пригадуєте, війна почалася, як ми слідкували кожен день, що там відбулося, скільки хлопців загинуло. І пройшло там буквально період, рік, півтора, два, і ми вже збайдужіли. Так вже само, сьомий рік. Так само, і знаєте, тут вже рік ковіду, та 12 березня ми будемо відзначати сумну таку подію, що 12 березня розпочався карантин ковідний, так, тобто рік ковід, і ми розуміємо, що ми з ковідом як мінімум цей рік будемо, можливо, і наступний рік жити. І люди збайдужіли. Ви пригадуєте, як ми на початках мили руки, всі там антисептики, всі маску, дистанцію. Це теж причина. Я і до себе це ставлю, тому що тут немає, знаєте, я не хочу зараз тикати пальцем, хто винен, так? Кожен на своєму місці потрохи, скажімо, не доклав зусиль. Ви дуже правильно кажете, що дуже важливо цю профілактичну роботу, дуже важливо робити річ. І, знову ж таки, можу сказати, держава програла інформаційну війну вакцинації. Але це не означає, я ніколи, є не тим людиною, яка дивиться, як соціологія показує. Соціологія показує в Україні 70% проти вакцинації, 30% за вакцинацію. Та? Але це не означає, що потрібно не думати по-державницьки. Ми розуміємо з вами, я дуже вам вдячний, що альтернативи вакцинації немає. Так? Але треба ж було показати, от ви правильно кажете, наприклад, навіть якщо це індійська вакцина, хіба не було важко привезти представника AstraZeneca, а саме ця індійська вакцина зроблена, фактично це AstraZeneca по тій формулі, і привезти, сказати, що да, це робиться по нашій формулі, і це робиться в Індії, тому що там робоча сила коштує $8-10 в місяць заробітня плата. Та? І очевидно, люди, посадити 3-4 авторитетних лікарів, медиків, які, тобто соціальну рекламу. І сьогодні для мене що важливо? Ви знаєте, коли ми почали вакцинуватися, і медики масово, це відсотків 40-45, відмовлялися від вакцинації, я зрозумів, що ми провалимо цю вакцинацію, тому що кожен з нас прийде до лікаря, який його спитає, чи він вакцинувався. Тому для мене це було важливо власним прикладом показати. Так? Ми можемо дискутувати, наскільки 100% вакцина ця добра, наскільки цей. Хоча медики, лікарі, які їх спитав, які для мене є авторитет, сказали, що це не найгірша вакцина, нею можна вакцинуватися, і вона спасе людське життя. Тому для мене це є авторитет. І ви правильно сказали, треба максимально робити таку роботу, коли ми медики. І закон один для всіх, правила повинні бути один для всіх. І я тут, знову ж таки, ми тут потрохи винні всі, що така ситуація, тому що десь це для людей логічно, що ми розслабляємося, і ми десь, знаєте, вживаємося в небезпеку, вживаємося в ту річ і призвичайно. Так? Давайте говорити правду. Для чого це згавати в папірці? Надам слово ще телеглядачеві. Доброго вечора вам. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. То вам телефонується з Хмельницької 2, квартира 9. Так. Більського Лиса Павліна. Тут я проживаю в промисловій зоні вже 28 рік. Говоріть, будь ласка, говоріть. І от я оце зараз увели ви якраз, як чекають, карантин цей. От я тимчасово не працюю, мама одинока з двома дітьми, діти біля мене не проживають на даний час. І мені самі треба поїхати за продуктами, чи піти в аптеку навіть, там, де я проживаю, ні аптеки, нічого нема.
Я так. У тролейбус заходжу, вони, де ваші довідки, де ваше то все. Я кажу, я тільки їду до кооператора. Там в аптеку мені треба за продуктами. А вони, давайте довідки, то все, або ви не їдьте, або їдьте на таксі. Зрозуміло. Дякуємо вам. Суть важливе тому, що... питання, я розумію, але сьогодні транспорт рішенням Державної комісії з надзвичайних ситуацій може їхати тільки в режимі спецперевезень. Франків забезпечив ці спецперевезення. Дійсно, ну, водії ми наші бояться, тому що штрафують, перевіряють. Зрештою, ну, самого... Як має виглядати довідка? Немає. Тобто ця довідка може бути видана будь-якою організацією, чи підприємцем, чи там установою, чи, скажімо, те, що ви маєте відвідати ту чи іншу установу. Я думаю, що це можна організувати. Розумію цю проблему. Ну, на жаль, зараз є карантин і є ті обмеження по спецперевезеннях, які є. Так? Ми їх не можемо обійти. Водій боїться 17 тисяч гривень штрафу. За весь період часу карантин в мене 12 водіїв було штрафовано на цю суму. Ну, вибачте, я не можу людині сказати не порушувати документ, тому що людина скаже, а ти за мене заплатиш цих 17 тисяч гривень, чи підприємство заплатить. Тому є така ситуація, не я вводив цей карантин, ці обмеження, але ми повинні цього дотримуватися. Знову ж таки, рекомендую вам якимось чином, ну, зробити собі довідку про те, що вам потрібно там поїхати чи в аптеку, чи в медичний заклад, чи інший. Це, я не думаю, що сьогодні це важко зробити. Якоїсь форми окремої немає, мати цю довідку про собі. Пане голово, чи є ще шанс, що діти цього навчального року сядуть за шкільні парти? Все буде від ситуації залежати. Мені дуже хочеться, щоб дитячі садочки, хоча б перший-четвертий клас працював, тому що це діти... І батьки не можуть працювати досить часто, не кожен може залишити на бабусю, на дідуся своїх дітей. Ну, але для цього треба, щоб зараз спала кількість епідемії. Будемо аналізувати наступний тиждень і подивимося, які будуть цифри. Ми, до речі, зверталися до Кабінету міністрів, що хоча б дозволили чергові дитячі садочки. Не дозволили. Не дозволили. Я думав зробити 5-6 дитячих садочків чергових. Ну, є ті ж самі медики, які працюють, ті ж самі поліцейські, так, є багато таких професій, які в цей час, ну, активно працюють і не мають де залишити дітей. Ну, на жаль, чомусь не прислухалися, думаю. Я не думаю, щоб було лишнім, якщо б 5-6 дитячих садочків чергових було в місті Івано-Франківську, де можна було б, ну, залишити. Не всі. Я не кажу, що всі там без потреби, але така можливість була б добра. Ще маємо пару хвилин. Останній телефонний дзвоник. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Я хотів пана Марцинківа спитатися. От я хворію. Як мені пройти? Мені ж, у мене купа хвороб. Як мені пройти обстеження? Я вже другий рік не можу пройти рентген. Зрозуміло, дякую. Ну, дивіться, дійсно, планові обстеження зараз заборонені на карантині. Хоча був момент, коли можна було планові обстеження зробити. Це буквально було місяць тому, були дозволені планові обстеження. Я просто не знаю вашу ситуацію, захворюваності, але вас би мав мати сімейний бути сімейний лікар, який би мав спрямувати на обстеження. І є категорії людей, які, ну, зобов'язані ви проходити навіть таке обстеження. Тому я би рекомендував все-таки порадитися сімейним лікарем. Якщо сімейний лікар не дає якихось таких нормальних порад, ми зараз стикнулися з тим, от, знаєте, от про цю епідемію, що не всі сімейні лікарі витримали цього навантаження. Третина сімейних лікарів з різних причин, ну, скажімо, позвільнялися, відмовилися. Тобто, і це певна проблема, тому що, ну, по-перше, на людей більша кількість навантажень. По-друге, ну, навіть і сімейні речі, от, наприклад, до мене навіть приходили от чоловіки, кажуть, я заборонив жінці виходити на роботу. Хай вона звільняється і все, я не хочу, щоб вона, ну, захворіла. Навіть такі випадки, ну, є. А та? Хто буде лікувати? Тому, але це от є третина лікарів сьогодні, ну, щоб ви розуміли, з різних причин. Я не кажу, що це саме та причина, але от з чим я стикаюся. Люди звільнилися, дві третини залишилися, але є можливість все-таки вибирати. До речі, ця криза показала
також хто є медиком, знаєте, за покликанням, за таким, ну, бо медик, в мене тато лікар, так, і я знаю, що це таке медик, це є покликання, і це не завжди там є субота, неділя, коли ти маєш надати медичну допомогу, немає вихідних, треба вийти ввечері, вночі надати допомогу, треба телефон підняти в 8, 9, 10 годині вечора. Тобто це така робота, ну, непроста, так, але оця криза показала, хто є хто. І ми бачимо і в нашій центральній міській клінічній лікарні, міській клінічній лікарні номер 1. Я тільки можу сказати слово вдячності, подякувати. Ми в місті намагаємося, щоб люди отримали ту компенсацію, заробітну плату. От зараз додаткові кошти виділяємо для того, щоб ми залучили медиків, медиків, які там полосполового будинку, з поліклінік надають допомогу ковідом. На жаль, НСЗУ може на 2-3 місяці затримати кошти. Уявляєте собі, от людина очікує ту зарплату, на 2-3 місяці може бути затримка, так, з боку НСЗУ. І такі випадки в нас були непоодинокі, так, або не доплатити всю суму. Оскільки в нас було ПЛР-ок є 120, а НСЗУ рахує там 65 пацієнтів, дає на 65 пацієнтів. Мало того, що не завжди, ну, ПЛР-дослідження дає достовірну інформацію. Бо, наприклад, от я в пологовому будинку був, 8 чоловік має ПЛР-плюса, а 2 чоловіка, які мають ідентичні покази, ідентично їх лікують, КТ показало ідентичні хвороби. От у них ПЛР-ка показала від'ємна, бо або погано взяли, або, скажімо, ну, був той день, коли похибка, та, і ці люди не входять в ту статистику і, скажімо, за них не заплатить НСЗУ кошти. Тут дуже багато таких нюансів, але я тішуся, що на рівні міста ми все-таки утримуємо ситуацію, навіть показуємо якийсь певний результат. Ну, знову ж таки, подолання пандемії, ну, не можна тільки, знаєте, в одному конкретному місті подолати пандемію. Цього неможливо. Ну, немає кордонів, та? І ти не можеш відрізнити. І я вдячний обласним медикам, тому що сьогодні 3 обласних заклади лікують міських наших мешканців. Я хочу, ну, їм щиро подякувати. Ми на початках ми подумаємо, як зараз може навіть і преміювати навіть обласних медиків, тому що ми на початках преміювали обласних медиків. Я ж не відрізняв. Єдине, що ми там є проблеми були з законодавством, бо ми можемо фінансувати міські, а там могли тільки матеріальну допомогу видати кожному лікарю, але ми пішли на цю зустріч. Тому для мене дуже важливо, що сьогодні все-таки, ну, важко, тяжко ситуація, але ситуація контрольована. Пане голово, я вам дякую за ваш приклад, за цікаву розмову, за інформацію. Можливо, хтось подивиться, почує, візьме приклад. Бажаю всім міцного здоров'я, залишайтеся з Галичиною, гарного вечора. На все добре.